Кожен із нас коли-небудь потрапляв до ситуації, заряд мобільного телефону майже на нулі, а підключити його до мережі немає часу або можливості. Що в такому випадку робити? Саме сьогодні ми дізнаємося декілька способів, які допоможуть швидко зарядити телефон. По-перше, залиште свій телефон у спокої, дайте йому зарядитися. Якщо ви його не випускаєте з рук, постійно переглядаєте почту або дивитесь відео на ютубі, він у вас може заряджатися аж півдня. Увімкніть режим польоту. У цьому режимі телефон не зможе приймати повідомлення, не зможе приймати дзвінки, а також він відключить Wi-Fi і всі сотові дані. Тому якраз в цей період він буде заряджатися швидше. Вимкніть телефон – це один із найбільш радикальних і ефективних способів швидкої зарядки акумулятора. Відмова від читання, СМС, перевірки електронної пошти або оновлення стрічки соцмережі буде невеликою жертвою, якщо ви хочете прискорити процес зарядки телефону. Відмовтесь від бездротового зарядника, тому що ця технологія ще не досконала і телефон буде заряджатися досить довго. Винятки становлять бездротові пристрої, призначені саме для швидкої зарядки. Відмовтесь від заряджання від USB-порту від комп'ютера, тому що ці порти розраховані на невелику силу струму. Якщо звичайний зарядник має силу струму від 1,5 ампера, то у USB-порті ви можете отримати лише до 1 ампера. Використовуйте павербанки. Павербанки дають можливість заряджати ваш смартфон на ходу. І обов'язково перевіряйте перед тим, як кудись будете йти, чи заряджений ваш павербанк. У деяких смартфонах трапляється збій контролера батареї, через що він перестає заряджатися вірно. Тобто при заряді батареї телефона всього в 70-80%, він зазвичай показує 100%. В цьому випадку необхідно виконати наступні дії. У налаштуваннях телефону включити індикатор зарядки, якщо він передбачений, вимкнути телефон і увімкнути на зарядку. Обов'язково дивіться наступні наші рубрики про корисні поради для ваших гаджетів.